Доброго дня! Вітаю в нашій альтанці. Сьогодні ми поговоримо про книгу людини, що пізнала світ на квантовому рівні і поділилася цим знанням з нами. Досягни того ж, чого й він, а до того тримай язик за зубами, вчить нас Ґі де Мопассан. Людина не повинна критикувати інших в тій діяльності, якою сама не займається, вважав Марк Твен. А доктор Геббельс узагальнив цю думку словами: критик повинен бути готовий і здатний у будь-який момент і на першу вимогу зайняти місце критикованого і виконувати його справу продуктивно і компетентно. Але в 20-му сторіччі домогтися успіхів у всіх питаннях, за якими хотілося б висловити власну думку, важко. Адже тільки виходить, що повар може сказати дружині, що в мами борщ смачний. А в більшості випадків за цією логікою бажання зауважити щось, що люди роблять щось не так, нераціонально, натикається на аргумент «зроби краще або мовчи». На щастя, у нас є Річард Фейман, який взяв і зробив все краще і не промовчав, видавши книгу. У середньовіччі музикант міг працювати організатором вечірок і навіть винаходити нові м'ясні страви, будучи вегетаріанцем, а увійти в історію як художник Леонардо да Вінчі. Але якщо ви думаєте, що сьогодні важко бути талановитим музикантом, композитором, художником, біологом, хіміком, співтворцем ядерної бомби, а також поціновувачем заборонених в деяких країнах речовин, галюцинацій і гарних дівчат, містер Фейнман поділиться з вами секретом, як це все поєднувати з Нобелівською премією по фізиці. На мою думку, багато хто читає біографії мільйонерів, щоб спробувати зрозуміти хід їх думок. І приходить до висновку, що людям просто пощастило. Будучи одним з творців квантової механіки, наш герой чесно зізнається: якщо ви думаєте, що розумієте квантову механіку, значить ви її не розумієте. Але дає дуже корисні поради, як дивитися на світ так, щоб порозумітися з власною совістю. Електронні бібліотеки відносять текст цієї книги до рубрики «Анекдоти», хоча перед нами класичні мемуари. Ну, не винен же автор, що він любить пожартувати. Іноді люди висловлюють дуже складні припущення, і їм здається, що все правильно. Але на думку Фейнмана, це не так, бо істина завжди виявляється простіше, ніж можна було собі припустити. Що нам дійсно потрібно, так це уява. Але уява в надійному спеціальному одязі, що застосовується для контролю рухової активності пацієнтів психіатричних лікарень. Математика, фізика, хімія, біологія – ці науки, які багатьох лякали в школі чи університеті, під час лекцій Фейнмана стають зрозумілими і навіть якимось затишними і домашніми. Напевно, в дитинстві багато хто мріяв мати якусь суперздатність. Хлопчики бажали швидко бігати або розбивати стіни одним влучним ударом. А дівчата мріяли дізнатися секрети магічної здібності подобатись людям. А чи багато хто з нас хотів бути геніальним? Фейнман повторює шлях Соломона, який, бажаючи отримати задоволення від життя, просив у Бога не сили, а мудрості. Але з нею в житті приходять і гроші, слава, успіх, в тому числі і успіх у протилежній статі. Автор дає власну, дуже переконливу відповідь на питання, хто більше захоплюється красою – вчений чи художник? Пройшовши шлях від вченого до митця, автор відповідає, що такий фізик. А суперечку з філософами Фейнман виграв майже заочно, показавши, що до науки філософія не має жодного відношення. Також наш герой радить ніколи не звертатися до психіатрів. На його думку, вони здебільшого мають психологічні девіації. Щоправда, психіатри завдали удару у відповідь, надавши Фейнману довідку, що його не можна допускати до служби в армії і взаємодії з військовими. Зроблю припущення, що Америку і світ врятувало те, що психіатри поспілкувалися з цим вченим вже після того, як він допоміг зробити ядерну бомбу. На мою думку, ця книга буде цікава в першу чергу педагогам та батькам. За свою допитливість наш герой дякує в першу чергу батьку, який не впрагнув дати прості відповіді на складні питання, а навпаки закликав намагатися зрозуміти світ у всьому його різноманітті.
Присвятивши багато років викладанню, Фейнман був вражений, наскільки педагоги, замість того, щоб навчити, імітують процес освіти і змушують студентів і школярів заучувати тисячі визначень. В результаті ми отримуємо людей з гарною пам'яттю і повною відсутністю розуміння того, що вони так добре запам'ятали. Для школяра, студента, дослідника не може бути аргументом те, що так вважав хтось. Якщо людина хоче в чомусь розібратися сама, треба навчити її науковому методу, критеріям, що виробила наука, а не вбивати всліпу віру в авторитети. Свого часу сам Ейнштейн приходив послухати студента Фейнмана. Славетному фізику була цікава думка молодого хлопця без наукових регалій, бо справжній вчений тримає свій мозок відкритим до нового знання. Ну і про свої помилки наш герой пише дуже відверто. Оскільки я не знав, куди саме мене занесе в Південній Америці, я вирішив вивчити іспанську, так як і в більшості південноамериканських країн говорять саме на цій мові. Отже, коли настав час записуватись на курси, і ми стояли в коридорі, готові уйти в аудиторію, повз нас пройшла блондинка з пишними формами. Вона виглядала, ну, просто приголомшливо. Тоді я сказав собі, може бути, вона теж буде вивчати іспанську? Це було б здорово. Але ні, вона увійшла в аудиторію, де вивчалася португальська. Тоді я подумав, що чорт забирай, з тим же успіхом можу вивчати і португальську. Я вже було пішов за нею, але тут властива мені англосаксонська розсудливість заявила: ні, ні, це не найвагоміша причина, щоб вибрати мову, якій ти збираєшся вчитися. Тому я повернувся і, на превеликий жаль, записався на курс іспанської мови. Через декілька час Феймана запросили приїхати до Бразилії в центр фізичних досліджень. Ось тепер йому довелось перетворювати свою іспанську в португальську, бо в Бразилії спілкуються саме нею. Навіть генії помиляються, тому що намагаються думати раціонально, а не давати волю емоціям. Але яким би центром ухвалення рішень не користувалися ви при відповіді на питання, яку ж книгу читати наступної неділі, раджу зупинитися саме на цій. Ну і, до речі, дуже приємно, що в Україні почали перекладати українською мовою книги видатних педагогів, вчених і просто чудових людей. І якщо вас захопить ця книга, можливо, вам стане цікава лекція Річарда Фейнмана «Характер фізичного закону». До речі, вони є на Ютубі у вільному доступі. Ну, а ми з вами зустрінемось на наступному тижні. Хай вам щастить!